українка Сафо. Над хвилями моря, на скелі, хороша дівчина сидить, лаврою вінкову насяє, співацьку ліру держить. До пісні своєї сумної на лірі вона приграє, і з піснею тою у серці велика їй туга стає. В тій пісні згадала і славу, величну свою, красний світ, лукавих людей, і кохання, і зраду, печаль своїх літ, надії і розпач. Дівчина зірвала лавровий вінець і в хвилях шумливого моря знайшла свої пісніки.